головний військовий пропагандист Росії. Українські націоналісти – бандера автомобілів. Однак київський націоналістичний режим, жихат мобілі і бойовики – всі вони будуть унічтожені. Генерал Ігор Конашенков. Росія не починала воєнні дії. Росія їх завершає. Щодня з екранів телевізора він звітує росіянам про успіхи окупантів на фронті. І якщо його довго слухати, то може скластись враження, що російська армія відступає, бо вже просто нема з ким воювати. Більше 2100 чоловік. Унічтожено свише 400 націоналістів. 24 лютого вранці Владимир Путін оголошує так звану спецоперацію. А вже в обід речник Міноборони РФ рапортує. В результаті ударів російських вооружених сил виведені з строю 74 наземних об'єкта воєнної інфраструктури України. 74. Ця цифра могла б прозвучати солідно, якщо не звертати увагу на арифметику, яку опісля оприлюднив сам Конашенков. Давайте рахувати разом. За його словами, у перший день під удар потрапили 11 аеродромів, 4 безпілотники «Байрактар», 18 радіолокаційних станцій та 3 пункти управління, а ще база МВФ та один гвинтокрил. У сумі 38. Тобто цифра удвічі менша за заявлену. І хоч тези Конашенкова плутаються і часто суперечать здоровому глузду, але працюють. Бо ж росіяни звикли вірити у маячню. Вони фактично створили пропаганду постмодернову 21 століття. Вона не несе в собі картини світу, вона не переконує вас в чомусь, а вона подібна кислоті. Роз'їдає ваші переконання і вона говорить, всі вруть. Ніде правди нема. Ніде, крім телевізора, де вже давно працюють за кремлівськими методичками і канонами пропаганди. Вона повинна бути дуже плотною, інтенсивною, повинна бути багатократно повторюватися і не повинно бути таких же сильних істочників альтернативного мнення, альтернативного фактажа. Коли ці умови виконуються, в будь-яку лож можна заставити повірити. Тож Росія неприховано бреше. Їй навіть вдається знищити те, чого не існувало. Наприкінці грудня 21-го видання Flight Global опублікувало довідник про військову авіацію країн світу. Кількість українських бойових пташок там теж є. Flight Global нарахував їх трохи більше 130. Ну а тепер послухаємо Конашенкова. Унічтожено 302 самоліти, 155 вертольотів. Виходить, що в України надсучасна армія, бо у нас є від'ємні літаки. І якщо в них влучити, то вони знову з'являються на озброєнні ЗСУ. А якщо сумарно почитати, то повинні були уничтожити вже не просто всю авіацію, а двойну порцію авіації української. Всі хаймерси вже повинні були бути давно уничтожені. В итоге, коли берешь просто, не знаю, калькулятор і складуєш, ну, не сходиться. До речі, про хаймерси. З першою появою на фронті американська зброя ювелірно знищує логістичні та ресурсні пункти окупантів. Тож не дивно, що у своїх брифінгах Конашенко взявся з нею воювати. Високоточними ракетами воздушного базування уничтожені 2 пускові установки системи залпового вогня «Хімарс» производства США. А вже за 5 днів, безумовно, високоточними ракетами було знищено склад з боєприпасами для «Хаймерсів». І так, чи не щотижня. Всього у Кремлі прозвітували про ліквідацію більше 30 одиниць західної зброї. Цифри вражають, бо ж за офіційними даними Сполучені Штати передали нам всього 16 установок. Тобто Конашенкову вдалося знищити «Хаймерсів» більше, ніж Україна отримала. Так звані успіхи окупантів спростував Пентагон, де ретельно слідкують за долею власної зброї в Україні. Там запевнили, втрат серед хаймерсів немає. Росіянам до сих пір розповідають про якісь абсолютно неспівставні з реаліями втрати. До сих пір розповідають про якісь перемоги на фронті, там, де їх і близько немає. Під це було створено спеціальний, Ворл називав це навояза, певну мову, яка має замаскувати реальний стан речей. Коли несуть втрати, то про них просто мовчать. Коли щось знищують, то розповідають про взяття під контроль певних територій, міст, які просто, як Маріуполь, були стерті з лиця землі. Ось ця новомова рятувала і від поразок. Жодного разу під час брифінгів Конашенков не сповіщав про відступ російських військових. Наприкінці березня, коли окупанти тікали з-під Києва, прес-секретар назвав це так.
На Київському і Чернігівському направленнях відбувається планова перегрупіровка військ. В якийсь момент вся ця термінологія почала підводити Конашенкова, бо ж всупереч проблемам, а їх з контрнаступом ЗСУ ставало все більше, потрібно було вигадувати успіхи Другої армії світу. І якщо реальних перемог не вистачало, доводилося повторювати старі. Наприклад, героїчне взяття Пєсок відбулося 5 серпня. В ДНР під контроль союзних військ перейшов поселок Пєски. Потім 13 серпня. В результаті наступальних дій союзних сил повністю освобожден населений пункт Пєски Донецької Народної Республіки. А 12 вересня Шойгу відрапортував, що після двох взятій Пєсок вони нарешті прорвали оборону селища. Взяли під контроль крупний узел оборони Вооружених сил України в населеному пункті Пєски. Таких населених пунктів, які рашисти захоплювали більше одного разу, у звітах Конашенкова ми нарахували аж 25, в основному в Донецькій та Луганській областях. Зрештою, речник і сам заплутався в географії України і в одному зі своїх брифінгів назвав неіснуючу область. В районі населеного пункту Преображенська Павлоградської області збит український безпілотний літальний апарат. Ігор Конашенков транслирує впевненість кожен день по кілька разів. Заряджають таким емоціональним, так сказати, драйвом. Ну, звісно ж, відчуваєш драйв, коли розповідаєш росіянам про контрнаступ ЗСУ на Харківщині. Міноборони Росії спочатку намагається заспокоїти глядачів і розповідає про підкріплення, яке вже на носі. Кадри від нашого Міністерства оборони, які ми отримали тільки що, йде переброска бронетехніки і личного составу. А потім виявляється, що підкріплення надіслали, аби дати російським солдатам відступити. Втім, зрозуміло одне, із брифінгів Конашенкова ми ніколи не дізнаємось про контрнаступ українських захисників під Херсоном, ні про затоплення крейсера «Москва», ні про знищену переправу на Сіверському Донці. Судя по останнім рейтингам, там уже передачі Соловйова і Скобєєва, вони вилетіли із топ-10 просматриваємих програм на Рост-ТВ. Когда поражения начались на фронте, то есть когда победные были новости только, вот мы вот уже под Киевом сейчас возьмем, тут всю Украину окружили, вот тогда россияне охотно смотрели. Никто не хочет наблюдать воочию, вживую поражение собственной армії, яку ти вважав непобідимою. А ми тим часом будемо і далі розвінчувати міфи. І головне – зберігати спокій та вірити у Збройні Сили України. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».